Сіверські музичні вечори цього разу з музикою Бетховена. Фестиваль, на відміну від минулого року, монотематичний. До такої практики в історії музичних вечорів зверталися і раніше. Вже були монотематичні фестивалі і по Бетховену, і по Рахманінову. Ми звернулися до творчості Бетховена саме тому, власне, ми не зараз звернулися. Останні 3 роки ми намагаємося на фестивалях, в концертних програмах грати твори Бетховена, бо, як говорив видатний німецький диригент Вільгельм Фуртвенглер, жоден композитор не об'єднує так людей, як Бетховен, як його музика. Саме з цієї причини в ці важкі для нашої країни і для усіх нас часи ми постійно звертаємося до Бетховена. Микола Сукач розповів цікаву історію. Музика Бетховена певним чином пов'язана з Україною. Великий композитор товаришував з Андрієм Розумовським, сином останнього гетьмана України. Більш того, присвятив йому 5-ту та 6-ту симфонії. У Бетховена навіть присутні варіації на тему опери «Їхав козак за Дунай». Також цікавим фактом цьогорічного фестивалю є те, що він присвячений року Японії в Україні. Зіграти класичну музику до Чернігова приїдуть музиканти з Японії, США та Європи. В Україні проводиться рік Японії. В зв'язку з тим, що 25 років тому були встановлені дипломатичні відносини між Україною та Японією. І саме таким чином у нас в програмі з'явиться камерний хор Цурумі з міста Осаки. Ну, ясна річ, очікується на відкритті появи якихось японських дипломатів і так далі. На прес-конференції Микола Сукач торкнувся і нагальних питань. Розповів і про приємні новини, і про проблеми симфонічного оркестру. Серед приємного – цього року придбали арфу. Проблеми традиційні – брак коштів. Через це не вистачає кваліфікованих виконавців по деяких позиціях у оркестрі. Але тим не менш культурне життя у Чернігові на висоті. Фестиваль «Сіверські музичні вечори» стартує наступної суботи.